Любі діти, я вітаю вас з святом першого дзвоника, з початком нового навчального року. Цей рік у нас особливий, адже нашій школі виповнюється 40 років. У нас прекрасні випускники, які проживають, працюють в рідному селі. Але я зараз хочу ще сказати за тих людей, які прославили нашу рідну школу. Рожков Артур, чотирьохкратний чемпіон світу, професор, доктор сільськогосподарських наук. Марков Олег, професор, доктор технічних наук. Піддубний Артем, війшов в п'ятірку найсильніших марафонців України. А також хочеться сказати за тих учнів, які захищають незалежність і суверенітет нашої України. Це Капобель Валентин, Гриньов Артем, Стоянов Влад, Гунін Андрій, Горосов Максим, Сокольчук Стас, Ясинський Андрій.